Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Більше половини жителів Харківської області знаходяться за межею бідності. Охоронна фірма, яка працює у саду Шевченка, відтепер оберігатиме від громадян і приміщення, де працює територіальна виборча комісія. Більше половини жителів Харківської області, за даними соціологічних досліджень, знаходиться за межею бідності. Майже 70% населення Харківщини вважають себе бідними. Одна із причин такої ситуації – зависокі ціни на продукти харчування та комуналку. А ще байдужість влади, зокрема обласної, яка на чолі з виконуючим обов'язки глави області Олександром Скакуном питанням добробуту людей не переймається. Думки експертів з цього приводу в наступному сюжеті. Більшість населення області не лише незаможні, а й у злиднях. Наразі, за даними соцдосліджень, лише 1% українців, і, зокрема, жителів Харківщини, відносять себе до представників середнього класу. Головні чинники стрімкого зубожіння людей – зростаючі ціни на продукти харчування та високі комунальні тарифи. Причина такої ситуації криється у тому, що пріоритетом для обласної влади є не питання добробуту людей, а власний піар. Люди для будь-якої нормальної влади мають бути у пріоритеті. Зараз ми бачимо, що у пріоритеті що завгодно, іміджеві проекти, питання якогось там популізму та питання статистики, зробити красиві цифри, що завгодно, але не добробут людей. І це має насторожувати мене, вас, будь-якого харків'янина та мешканця області. Адже усе, починаючи від цін в магазинах, завершуються цінами на комуналку, те, які ми побачимо у платіжках. Усе це один ланцюг. І цей ланцюг завершується на нашій владі. Бо вона може цей ланцюг розірвати та зробити так, щоб ми банально платили менше. Але вона цього не робить. Замість допомоги людям та конкретних програм з вирішення найбільш актуальних питань, намагання підняти власні рейтинги за рахунок піару. Обласна влада, на думку політичних експертів, демонструє позицію, так би мовити, тимчасових людей при владі, які просто хочуть пересидіти на своїх посадах. Адже жодного бажання займатися розвитком області та покращенням добробуту населення обласна влада на чолі з виконуючим обов'язки очільника Харківщини Олександром Скакуном не демонструє. Я би взагалі сказав для початку, що у нас та особа і не це сейчас власти в области. То есть, когда госпожа Тымчук была снята со своего поста, сейчас как он занимает ее место, и он, скорее всего, временщик, то есть далеко не факт, что он потом возглавит. Мне кажется, что мотивации особой заниматься реальными какими-то проблемами у человека нет. За часів губернаторства Юлії Світличної обласна влада постійно опікувалась питаннями добробуту людей. Зокрема, займалась питаннями тарифної політики. На рівні області діяла програма соціального захисту населення. Найбільш потребуючі жителі області отримували фінансову допомогу. Завдяки ініціативі Юлії Світличної був підписаний меморандум з виробниками хлібу, що давала змогу тримати ціни на одному рівні. Натомість нині діючу обласну владу ці питання не цікавлять. Отже, вочевидь, поки керівництво Харківської області не зміниться, жителям регіону доведеться звикати до постійно зростаючих цін на продукти та космічних цін у комунальних платіжках. Світлана Сухомлин, Дмитро Шаталов, Дмитро Пазняков, вечірні новини. І вже зараз до нашої студії приєднується політичний експерт Ігор Поліщук. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. Нещодавно представник уряду Олег Німчинов зазначив, що за формування тарифів відповідає виключно місцева влада. Виникає логічне питання, чому ж влада регіону жодним чином не турбується про те, щоб створити умови для зниження тарифів для жителів області. Це призводить до ще більшого зубожіння населення і таким чином круг вважається замкненим. На вашу думку, чому так відбувається? Ну, так відбувається через те, що регіональна влада просто виявляє таку неприпустиму байдужість до населення, до своїх громадян, якими вони, в принципі, мають опікуватись. І коли ми бачимо таку позицію самоусування, то, звичайно, це викликає питання про дієздатність регіональної еліти та й взагалі про дієздатність політичної
еліти сьогоднішньої, яка є при владі. Тому що ми знаємо, що Україна є соціальною державою, це закріплено в нашій Конституції, а Конституція уособлює таку суспільну угоду між громадянами і владою, де розписані певні обов'язки, зобов'язання одне перед одним. І коли держава не гарантує, а точніше не може забезпечити відповідний рівень життя, а тарифи – це рівень життя, тому що люди, які не можуть заплатити тарифи, це ж показник того, що вони на межі зубожіння проживають і просто не здатні вже платити ті тарифи, які спускає їм монополіст. Тому тут, звичайно, необхідно, щоб влада втручалася в цю ситуацію і забезпечувала те, що написано в Конституції, що вона забезпечує відповідний баланс інтересів, відповідний рівень життя, який притаманний усім соціальним державам, де немає різкого дисбаланса в доходах населення. Оце що означає соціальна держава? Що держава турбується про те, щоб всі жили на відповідному рівні, хоча б мінімальний рівень відповідав життєвим потребам найбільш таким нагальним громадян. Якщо вона це не забезпечує, то вона, по суті, по факту відмовляється від статусу соціальної держави, а це неприпустимо. Якщо говорити про практичні поради, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які кроки, власне, перші кроки має зробити обласна влада для того, щоб почати оцей процес подолання соціально-економічної кризи, що склалася у регіоні? По-перше, треба зробити робочі групи з власниками засобів виробництва, з тими, хто ухвалює рішення по тарифах, наприклад. А це, я ж знову повторюся, як правило, це олігархічні монопольні структури, які діють на тій чи іншій території. Вони діють не тільки в Харківській області, а по всій Україні. Але Харківська регіональна влада, я маю на увазі обласна державна адміністрація, має ініціювати процес перемовин, створити, я ж кажу, відповідні робочі групи і виявити інтереси сторін. Коли є перемовини, це ж азбука державного управління, коли є сам факт перемовин, це значить, що проблема вже починає вирішуватися. Коли панує тиша і один одного не помічає, то годі чекати якогось позитивного зрушення. Тому перший момент – це створити оці перемовини, виявити позиції сторін і досягати відповідних компромісів. Тому що сьогодні драти третю шкуру з людей цими тарифами – це навіть нерозумно, тому що той, хто намагається викрутити ще додатковий прибуток, а це оті монополісти олігархічні, вони ж стикнуться з тим, що просто люди не будуть платити, як це відбувається сьогодні. І такий буде утворюватися шар боргів, вони будуть зростати, люди будуть ще більше роздратовані. І це загрожує такими, знаєте, соціальними потрясіннями. Тому що терпець може увірватися в будь-який момент, і це дуже небезпечно. І от ми отримаємо з вами два підсумки. Перший, навряд чи будуть платити за завищеними тарифами, це раз. Тобто борги будуть ще зростати. А другий момент – це політичний і соціально, точніше, політичний, що люди просто можуть вийти на вулиці. Там оце всі оці оцінки, що ніколи ніхто не виходив, це поки що не виходили. А ніхто ж не може гарантувати, що завтра це не відбудеться. Дякую вам, пане Ігорю, за такий змістовний коментар. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Ігор Поліщук. Охоронна фірма, яка працює у саду Шевченка, відтепер оберігатиме від громадян і приміщення, де працює територіальна виборча комісія. Про це стало відомо із сайту «Прозоро». За послуги фірмі платитимуть 48 тисяч гривень. Угода проведена без тендеру. Подробиці далі.
Нагадаємо, працівники фірми «Зубр», яка виграла тендер на охорону саду Шевченка, вже оскандалились історію, коли змусили малолітніх дітей присідати по 100 разів через те, що вони катались на гойдалках. До збереження порядку у місті у виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова дивне ставлення. Нещодавно він заявив про необхідність створення муніципальної охорони. У юристів це викликало обурення. Питання з муніципальною охороною. Він оголосив, що він її створить для боротьби з налівайками і для боротьби з наркоторгівлею. Вибачте, а чим тоді буде займатися Міністерство внутрішніх справ в місті Харкові, якщо торгівля наркотиками є безпосередньо статтею Карного кодексу України? Вибачте, з якого біса на себе буде перенімати повноваження якась приватна структура або муніципальна структура? Я цього, як юрист, я цього не розумію. Створення подібної комунальної структури передбачає фінансування з міського бюджету, тобто з кишень харків'ян. Скільки це коштуватиме і які повноваження будуть надані муніципальній охороні, ці питання викликають занепокоєння у депутата міської ради. Знову таки юридичне питання, які повноваження будуть цій структури? Закривати наливайки та боротися з наркотрафіком? Все? Чи завтра ми підемо в більш широким профілем займатися, почнемо там патрулювати, робити зауваження. І все це виліться в те, що у нас відбувається в саду Шевченка, коли починають бити людей, на свій власний розсуд наказувати якимись там фізичними вправами, бо їм не подобається. Розумієте, це свавілля. Загалом багато висловлювань та обіцянок нині виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова викликають у кращому разі подив у містян. Це в стилі Терехова. Спочатку щось наговорити, наобіцяти, виключно задля політичного піару, бо 31 жовтня у нас вибори мера міста. Пообіцяти все, що можливо, неможливо пообіцяти, і потім залишити за скобками, а можливість чи обґрунтування виконання своїх обіцянок. Втім, питання безпеки у місті має бути виключно в компетенції державних структур, а не підконтрольних міському очільнику, вважає юрист. Всіх юридичних осіб, наших громадських активістів, закликає до того, щоб ми уважно слідкувалися за такими рухами з боку пана Терехова. Якщо у нього якась буде змога чи спроба щось таке подібне організувати, то, звісно, ми будемо намагатися не пропустити це через рішення міської ради, ще навіть на комісіях зарізати це питання, бо не можна робити свою власну армію, тим більш за рахунок, в прямому сенсі цього слова, харків'ян. Марія Менчова, Вечірні новини. Напередодні до обласного управління поліції вийшли люди з плакатами. Що вимагали? Дивіться в наступному сюжеті. До обласного управління поліції вийшли люди із плакатами. Харків'яни вимагають забезпечення законності перед виборчою кампанією у місті і вказують на можливі порушення. Виконуючи обов'язки харківського міського голови Терехов Ігор Олександрович, він фактично почав збирательну кампанію задовго до початку кампанії. Но во время збирательної кампанії його зустрічі фактично носять передвиборний агітаційний характер. Крім того, люди говорять, що під час зустрічей, які проводить виконуючий обов'язки міського голови, начебто опікуючись проблемами городян, самих городян ніхто слухати не хоче. Людям не дають сказати слово, якщо вони говорять про проблеми та ставлять запитання, які Терехову не до вподоби. За комуналку ми спрашували, лично я. Чому без маски? Опять-таки вся компанія Терехова без масок. І просто закрили рот. Просто сказали «до свидания», отстранили 3 человека меня и все. Я хотела просто поинтересоваться, как вы интересует многих харьковчанов, убит бы был Кернес. Ну, на что я там услышала множество негативной информации, в свою сторону наслушалась, что мне там что-то платят, что я там какая-то не такая. В итоге, когда мы уже поговорили, меня окружило очень много людей, я так поняла, что это детушки или кто, охрана. Начали требовать мой номер телефона, отбирать. Чтобы я не уходила, чуть-чуть бы не за мной по следам ходили. Страшно было просто, мало ли что. Учасники пікету направили до поліції лист звернення з вимогою забезпечити законність проведення передвиборчої кампанії у місті та посилити присутність правоохоронців під час всіх публічних заходів. Світлана Сухомлин, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах.
У Червонозаводському суді Харкова відбулось чергове засідання суду у справі жорстокого вбивства Яни Криворучко. 29 вересня Україна вшановує пам'ять жертв, які загинули від рук нацистів у Бабиному Яру 80 років тому. У Харкові добігає кінця період, відведений для реєстрації кандидатів на позачергових виборах Харківського міського голови. Наразі їх перелік складається із 7 осіб. Очікувалось, що претендентів буде більше. Проте сьогодні стало відомо, що один із потенційних учасників перегонів не братиме участь у виборах, але підтримає іншого. Подробиці в сюжеті. У передостанній день відведеного на реєстрацію кандидатів періоду офіційно зареєстровані 7 претендентів на посаду міського голови Харкова. На розгляді у міському тервиборчкомі ще кілька заяв від бажаючих долучитися до перегонів. Але їх не так багато, як очікувалось, говорять експерти. Сьогодні стало відомо, що у боротьбі за крісло міського голови Харкова не братиме участь депутат міськради від опозиційної платформи «За життя» Анатолій Родзинський. Раніше він говорив про такі наміри, але сьогодні зробив резонансну заяву на своей странице у Facebook. Поддерживаю Михаила Добкина. Родные харьковчане, несколько месяцев назад я заявил, что в октябре буду избираться мэром Харькова. Моя цель – делать все, чтобы сегодняшняя вороватая городская власть вынула руки из бюджета и ваших карманов. Чтобы в Харькове изменились приоритеты. Вместо фонтанов городские деньги направлялись на реновацию и уменьшение теплопотерь домов, а значит ваших платежек за тепло, бесплатный электротранспорт и так дальше. Для меня важны не мои личные интересы, а принципы и цели. Отданные за меня голоса – это голоса тех харьковчан, которые не поддерживают городскую власть и хотят перемен к лучшему для себя и Харькова. Но эти харьковчане не проголосовали бы тогда за наиболее перспективного кандидата – Михаила Добкина. Про підтримку Михайла Добкіна заявили згодом і в партії «Опозиційна платформа «За життя». Свого кандидата поліцила не висувала, а сьогодні оприлюднила заяву, в якій йдеться про рішення стратегічної ради партії. На позачергових виборах Харківського міського голови «Опозиційна платформа «За життя» підтримує Михайла Добкіна. Відповідне рішення прийнято стратегічною радою партії. Михайло Добкін не нова людина для Харкова. Він пов'язаний з рідним містом роками життя і результативною діяльністю для його розвитку. Партійці вказують на важливість спільного досвіду роботи Добкіна із попереднім міським головою Геннадієм Кернесом. Важливий той факт, що Михайла Добкіна пов'язувала багаторічна дружба і успішна спільна робота з покійним мером Харкова Геннадієм Кернесом. Геннадій Кернес керував виборчою кампанією Михайла Добкіна на посаду мера Харкова, а після перемоги Михайла Добкіна на виборах мера став секретарем Харківської міської ради. Під час роботи Михайла Добкіна на посаді губернатора Харківщини Геннадій Кернес вперше став мером міста. Разом вони створювали і реалізовували план розвитку Харкова. Нагадаємо, Михайло Добкін зареєстрований як самовисуванець. Опозиційна платформа «За життя» від партії свого кандидата на посаду міського голови Харкова не висувала. Ольга Шевченко, «Вечірні новини». У Червонозаводському суді Харкова відбулось чергове засідання суду у справі жорстокого вбивства Яни Криворучко. Дівчину вбили більше 2 років тому. Із тих пір суд ніяк не може визначитися із вироком для підозрюваного Данила Гредіна. На момент скоєння злочину йому було 16 років. Результати чергового засідання суду – далі в сюжеті. Вже третій рік триває судове розслідування справи вбивства Яни Криворучко. Дівчина зникла в кінці червня 2019 року і лише на початку серпня знайшли тіло загиблої. Тіло Яни було настільки понівечено, що її впізнали лише за наявністю татуювання на нозі. Дівчина була спотворена чисельними ударами скалкою. Яну били, а потім зарізали. У вбивстві, яке сталося в районі Лисої гори, обвинувачують Данила Гредіна. Тоді йому було 16 років. Протягом часу, поки дівчину шукали рідні, він хизувався знайомим про свій вчинок і навіть водив друзів на екскурсію до місця, де було сховано тіло. Сьогодні на суді мали слухати свідка, який міг бачити подробиці вбивства, проте він не з'явився. Сьогодні визивали свідетеля, якому вбивця після завершення преступлення позвонив і пригласив на місце преступлення, щоб похвастатися, показати, що він зробив. Но этот свидетель не приходит уже полгода в залы заседаний. Сторона защиты убийцы заявляет этого свидетеля, а он не приходит, потому что его дедушка дружит с отцом убийцы, они живут на одной улице.
и он не придет, он говорит это открыто всем, по всему району, говорит, я не приду, мне дедушка не разрешают. Но вот у меня уже задается вопрос, а не просто ли он свидетель? У нас еще есть вопрос, с кем закапывал убийца, и поэтому не так ли дедушка переживает, чтобы он не пошел как соучастник? За словами матері вбитої Яни Криворучко, для винесення вироку Данилі Гредіну залишилося заслухати свідка, який не приходить на засідання протягом півроку, заслухати самого обвинуваченого та розглянути речові докази. Данилу Гредіну загрожує позбавлення волі до 15 років. Жанна Шевченко вважає, що цього замало заскоєне і він має бути довічно ув'язненим. Анна Почапська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини». Сьогодні на Харківщині попрощалися із бійцем, який загинув на сході України. Під час виконання бойового завдання в зоні проведення ООС унаслідок підриву вибухового пристрою 26 вересня загинув старший солдат. Командир бойової машини 54-ї механізованої бригади Збройних сил України Віктор Молостов. Сьогодні з воїном попрощались у рідному селі Новоолександрівка Сахновчинської селищної ради. Чоловіку було 49 років. Призваний до лав Збройних сил України у 2015 році, у Віктора Молостова залишилась дружина та двоє дітей. 29 вересня Україна вшановує пам'ять жертв, які загинули від рук нацистів у Бабиному Яру 80 років тому. В окупованому нацистами Києві було проведено перший масовий розстріл цивільного населення. Ця трагічна дата є символом Голокосту від куль. У Харкові ж заходи з вшанування пам'яті загиблих відбулись на меморіалі «Дробицький Яр». За роки окупації Києва нацистами свій останній прихисток в Бабиному Яру знайшли понад 100 тисяч осіб. Бабин Яр – це така от братська могила для різних груп населення. Ну, в першу чергу більшість там дійсно становлять євреї. Зокрема, також, окрім євреїв, там покоїться і пацієнти Київської психіатричної, даруйте, лікарні. Там є українські націоналісти, є представники ромської общини. Тобто, Бабин Яр – це така дуже важка і складна рана на тілі України, але ми, звісно, мусимо пам'ятати для того, щоб це не повторилося в жодний спосіб. Місця масових розстрілів та поховань жертв нацистів є ледь не в кожному обласному центрі України. В Харкові – це Дробицький Яр, де гітлерівці наприкінці грудня 1941 року розпочали масові розстріли. На востокі України гетто не створювали. Харкові – це один із немногих городів, хоч менше місяця, але гетто все-таки просуществувало. Навіть це не можна було назвати гетто, це було просто місце концентрації людей. І от вже групами з так називаємого гетто людей по 250-300 чоловік привозили, приганяли на розстріл сюди, в Дробицький Яр. Близько 15 тисяч людей, не лише чоловіки, а й діти, жінки, поранені, немічні, пройшли дорогою смерті Дробицького Яру. Називають і інші дані – 24 тисячі євреїв та 6 тисяч людей іншої національності. Вспоминая жертв Холокоста, мы тем самым возвращаем людям то человеческое достоинство, которое когда-то отняли нацисты. А для себя извлекаем тяжелый, но справедливый урок, что будущее надо строить на толерантности, уважая жизнь и достоинство человека любой национальности. Загалом жертвами Голокосту під час Другої світової війни стали 1,5 мільйона українських євреїв. Ми мусимо розуміти, що тоталітарний режим, який би він не був, нацистський, комуністичний, це завжди жахливі жертви, жахливе зло і горе, які несуть людоненависницька ідеологія. Нацисти говорили про расову теорію, комуністи говорили про класову теорію, але зрештою і ті, і інші були націлені на винищення людей, власне, євреїв чи буржуазії. Це не має великого значення, кожне людське життя є важливим і тому це таке жахливе щеплення від ідей тоталітаризму. Сьогодні до Дробицького Яру приїхали школярі та студенти, аби взяти участь у пам'ятних заходах. Це одна з найбільших трагедій всього людства, тому що мільйони життів внесла ця війна, і об цьому потрібно пам'ятати завжди. І щоб такого впоследствии більше ніколи не повторилось, потрібно вчити історію і вчитися на ошибках. Пам'ять жертв Бабиного Яру та інших масових розстрілів, що скоєні нацистами, вшанували хвилиною мовчання.
Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов. Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові буде хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Стовпчик термометра покаже 14 градусів вище нуля. Я із вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора. Та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.